Молодцы, крючок. Спасибо. На лутке. А там стекла повибивало. Від стареньких вікон у квартирі пана Івана залишились лише понівечені рами. Будинок, в якому мешкає чоловік, від епіцентру вибуху знаходиться в 200 метрах. Ударна хвиля, каже, прийшлася саме сюди. В момент удару господаря вдома не було. Як повернувся, згадує, був у шоці від побаченого. Пусті стекла не залишилося. Тут два стекла залишилося цілих, там два... Одне, а ті всі практично побиті. Тут два стекла вилетіло, там горшок розбило. Минуло вже три доби після трагедії. Мешканці потроху оговтуються від пережитого. Медзаклад, в який влучила ворожа ракета, стоїть наче примара серед мирного району. Тепер це черговий доказ цинічності росіян. Через атаку постраждала 31 людина, серед них є і діти. Здебільшого перехожі, поранені пацієнти та лікарі амбулаторії. Атака забрала життя 4 людей. Це 56-річний лікар і 64-річна співробітниця медзакладу, а ще 57-річний працівник ветклініки та 69-річний чоловік, який в момент прильоту проходив повз. У той роковий день пан Володимир міг стати ще однією невинною жертвою терористів. Разом із дружиною вони приїхали в диспансер, аби отримати документи для сина з інвалідністю, який тут на обліку. Взяли талончик на прийом, а почекати своєї черги вирішили кварталом вище. Ну що ми будемо тут стояти? Ось з 2 годин приймають. Поїхали наверх, ще у нас куча діл. Ото ми і уїхали. А ще минут би 20. Ні мене, ні жени, ні машини. Інвалід залишився, дитинок один. Навколо місця прильоту немає жодної вцілілої будівлі. Чи не найбільше дісталося щойно капітально відремонтованому спорткомплексу. Вибиті шибки у будівлі, потрощений паркан та поле – такі наслідки ворожої атаки. Строїли, такий хороший, там от внутрі все отремонтували, все отлично. І люди чекали, тут дуже багато приходили, займалися. На місці і досі працюють профільні служби, впорядковують територію та відновлюють комунікації, серед них і міськсвітло. Замінили зараз приблизно метрів 120, це 4 прольоти кабелю, який був пошкоджений осколками, всім тим, що летіло після взривної волни. 2 ліхтаря поміняли. Найближчим часом людям замінять вікна, а родинам загиблих, обіцяють, в ОВА виплатять по 300 тисяч гривень допомоги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.